У полоні сходу – танець диких племен, краса, енергія та мужність водночас. Шість красунь граційно і рішуче кружляють у танку. Їхні рухи та погляди – войовничі. Тож зазіхнути на свободу східної жінки – зась. Змійка, танець живота та бедер в основі східних танців. Це перш за все гра, гра душі і тіла. Танцівниця не просто заграє з глядачем. Трайбл перекладається як плем'я, тобто це дух сильної жінки, танець сильної жінки, це племінне сестринство. І тут, в цьому танці, якраз ми показуємо свою незалежність і жіночу силу. Івано-франківчанка Наталія майже 5 років займається східними танцями. За професією – лікар, тож одразу зрозуміла усі принади східного танцю. Каже, це корисно і цікаво. Нині екзотичні па перетворилися на її улюблене хобі. Жінка – неодноразова учасниця багатьох танцювальних конкурсів. Для розминки різних груп м'язів, для самого живота, для хребта це дуже корисно. Взагалі, це по-перше. По-друге, душевний стан, духовний стан. Настроюєшся на танці, коли танцюєш. Донька Анастасія та мама Олена танцюють разом вже 2 роки. Панянки критично оцінюють танцювальні па одна одної і разом прагнуть до досконалості. Аби танець говорив сам за себе, важливо відчувати один одного. Поєднання гармонії, гнучкості та емоцій – ось секрет успіху. А ще тут прихована сила жінки. Сила жінки в терпеливості – це найперша сила жінки в витривалості, в вмінні відступити на півкрока, а потім на 2 кроки вперед. Східні танці всі думають, що це в основному там спокушування чоловіків, щось в цьому сенсі. Але от підвид східного танцю трайбл, він набагато цікавіший, в принципі. От ви бачите, там, що в нас воно відрізняється від такого класичного східного танцю. От я думаю, що цим він і цікавий. Трайбл – нова течія східних танців, виникла у Сполучених Штатах Америки у середині 20-го століття. В Україну прийшла нещодавно. Однак охочих зануритися у світ диких танців щоразу більшає. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на Важі.